Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне за сьогодні. Перший селектор. Ключові доповіді. Головком щодо фронту, наших операцій і результатів. Міністр оборони щодо постачання зброї, техніки та комунікації з партнерами. Були важливі результати нашого внутрішнього оборонного виробництва. Зокрема, вдалося збільшити кількість «Богдан», які ми робимо щомісячно, до 10 вже на місяць, і це хороший результат. Загалом у виробництві зброї є позитивні речі. Особливо ми цінуємо все, що стосується виробництва дронів та снарядів. Я незмінно вдячний кожній компанії, кожному виробнику, які забезпечують наші сили оборони та безпеки України усім необхідним. Були доповіді щодо регіонів, ліквідації наслідків російських ударів, загальної ситуації із безпеки. Ми обговорили ситуацію в прикордонних громадах, зокрема інформаційну, те, що стосується доступу людей до українського телевізійного сигналу і блокування російської пропаганди. І з цим теж мають допомогти наші власні українські технічні розробки. Варто пам'ятати, що за російською пропагандою всюди слідує щонайменше дестабілізація і що найгірше спроба окупації. На всіх рівнях ми і партнери разом ми маємо протидіяти. І я дякую кожному у світі, всім лідерам, всім громадським діячам, всім політикам, хто сприймає дійсно всерйоз потребу захисту людей від дезінформації та усіх інших російських дестабілізуючих впливів. Сьогодні мав нагоду подякувати Німеччині. І з візитом в Україні зараз Роберт Габек, віце-канцлер німецького уряду. Ми особливо цінуємо лідерство Німеччини, яке допомагає не лише нам в Україні захищати життя, але і всій Європі зберігати саме таку Європу, яка вміє бути мирною, вміє бути правовою, вміє дбати про людей. Німеччина зараз серед світових лідерів у підтримці нашого захисту. Ми обговорили, що саме потрібно, щоб дійсно достойно відповісти на всі безпекові виклики цього року, на те, до чого готуються російські терористи. Ми обговорили з паном Габоком і фронт, наші потреби у ППО, відповідну комунікацію з партнерами, з третіми країнами, які можуть допомогти, і з якими про це говоритимуть наші німецькі друзі. Звичайно, обговорили співпрацю на рівні європейських інституцій та економічні виклики. А також ми окремо і особливо приділяємо увагу спільним виробничим проєктам, спільній нашій роботі заради того, щоб наші оборонні виробництва дали більше сили нашим країнам і спільній безпеці всієї Європи. Готуємо конференцію в Німеччині щодо відновлення України. Нашу таку спеціальну двосторонню роботу. І цей формат домовились зробити сфокусованим, зокрема, на ОПК, на виробництві, на енергетиці, на відновленні, на ППО. Результат, як і завжди, з Німеччиною буде. Ще один аспект одночасно і внутрішньої, і зовнішньої нашої роботи. Сьогодні зустрівся з представниками українських іудейських організацій, української єврейської спільноти напередодні свята Песах. Дуже символічно, що ця наша зустріч відбулася в одній з київських шкіл. Українська школа, в якій діти вивчають, зокрема, іврит, єврейську культуру. Це одне з багатьох відображень того, наскільки багата Україна своїм різноманіттям. Усіма нашими спільнотами в нашому суспільстві. І я подякував рабинам, які були присутні, які в Україні, які з Україною, з людьми тут, які нам допомагають. Це надзвичайно важливо. Звісно, ми говорили про можливості міжнародної комунікації, про те, як доносити світу більше правди про російську агресію, про наші потреби, зокрема ППО. Сьогоднішню зустріч ми зі зрозумілих
безпекових причин ми провели в укритті цієї школи у Києві. І це важливо, щоб кожен, хто дійсно має вплив, допомагав нам із захистом неба, наших міст, наших дітей, усіх дітей України. Я дякую кожному, хто свій власний час, свої власні сили, свою енергію вкладає в Україну. Слава усім, хто захищає нашу державу, наших людей, українське життя. Слава усім, хто здобуває для України результати. Слава Україні!